Весна – найкращий час для мульчування ґрунту. Весняне мульчування захищає рослину від перегрівання та пересихання кореневої системи. З літа й до осені буде зберігати насиченою вологою наш субстракт. Восени мульча захистить рослину від оголення та вимерзання коріння взимку. А ще за допомогою мульчі можна прискорити старт рослин для більш швидкого дозрівання плодів на ранніх сортах, або навпаки затримати рослину в її старті. Це стосується пінних сортів лохини. Якщо вас зацікавило, яка мульча потрібна для більш скорішого старту або навпаки відтермінування, пишіть в коментарях і ми вам відповімо. Мульча помітно згладжує добові коливання всередині ґрунту. Якщо враховувати всі умови ділянки та дотримуватись цих правил мульчування, то мульча буде вам добрим помічником, збагатить ваш субстракт поживними речовинами, нормалізує мікрофлору, втримує вологу та створить певний мікроклімат, внаслідок чого ваша лохина буде віддячувати вам гарними врожаями та радувати вас солодкою та смачною лохиною.